Ух ти, ти диви, щоб не прорізав, а то буде як Титанік. Привіт, друзі! Сьогодні ми разом з вами вирушимо в захопливу подорож. Вирішили ми з товаришем влаштувати справжню місію. Перегнати човен від однієї точки до іншої, неподалік від місця, де ми розпочали будівництво будинку, на одному із островів річки Стохід. Це не просто подорож, а справжнє випробування, тому що Стохід зараз дуже повноводний, ще й крига скрізь, не весь лід розстав, тому може бути тяжка дорога. Ми завантажили човен всіма необхідними речами і готові взяти курс на пригоду. Пливемо з Сергієм, розсуждаємо за цього двигуна, який у нас на човні стоїть. Скільки там його лошадок. Каже Сергій, що який би він там не був, але економний главний. Я якось ото обідав його з ним, то бачу, що не дуже він такий економний. Він заміняв два рази швидше їсть. Швидше, але скільки? Видно, тебе там і лошадок може бігти, чи що, я не знаю. Чи може тебе понижена стоїть? Там просто горловина велика. З яку швидко можна залити. Ага, закидаєш швидко тільки, да? Так, під'їжджаємо до ЄСК. Так, гатять, щоб рибу ловити. Перегачують палками скрізь, потім мосять сіном, шуваром. І ставлять кабоші, навіть кабоші стоять зараз, да? Бачу. Ну, зараз добре, що ще куди направився, ще можна пливти хоча б, якщо не йти, то хоч можна пливти. Інтересно, чи щось там попадає в той їз чи ні. Хай, ну, та на другу зиму то вже десь я, може, загачу якого ровчачка. Раді інтересу, може, де якийсь щупак попаде коли. Ти диви, щоб не прорізав, а то буде як Титанік. Нічого собі, яка крига. Ще лід сильний, дивись. Ну. Диви, що робиться. Точно зараз як Титаніка підріже знизу. Айсберг. Це треба брати сокиру. Дай йому сокиру, візьму чи молотка. Я їм зараз молотків дам. Ти
Точно? Ще крепкий. Пойди сюди, його підійшли. Ні, я вже трошки відбив. Отак його треба відколювати. Во, пішов. О, о, все, поїхали. Опять айсберг зустрівся на дорозі. Ні, все-таки цей стохот він по-своєму гарний, брат. Айно, звісно, буде розпускатися все зеленіти, то буде все класно. А тут я бачу, бобер паличок наложив. Застругав трохи. Ні, краса, стохот, що не кажи. Просто краса. Та біди. Добралися майже до грудка вже, але... Ха-ха! Це що? Ріг поверх води! Хай буде! Ти просто гуляки би пообрізав, хай би вони сиділи. То зараз крутити і зараз посунеш тут. Да, що ти їм не зробиш, вони зараз одне за друге буде затеплюватися. Так, що, поїхали. Може. Угу. О, все, дорога є. О, дивіться, кози хочу вам показати. Ну не всенька коза, а трошки там від неї лишилася. Я бачу, що тут, поки нас не було, вони приходили сюди. Тут хтось на коньках ходила, о. Во, вони тут спали. Їли, спали. А чесно? Корито. Ну це хорошо, будемо спостерігати за ними. Першим ділом вирішили зробити драбину. Підемо туди на рівне, положимо. То ріжемо ці посинці, а потім відріжемо їх.
Забули взяти шурупи, тому використовували гвозді, цвяхи, сотку, для того, щоб зробити драбину. Трошки завеликі вони були, але з того, що мали, зробили. Це вона тимчасова. Саморізи не залити. Який він був, що давай перший раз сив'ємо. Ну. В якості ізоляції використовували клейпіну. Мазали її поміж брусками. Після того, як пропінили поміж брусками, тоді скріплювали їх між собою цвяхами двохсоткою. А ти бери, іди. А? А ти бери, які ж то пек сложити. Ось то пек сложим ціво, ні? О, вже познака є, ні? Скільки вже десь? 12,5, 60. 60 сантиметрів підняли. Короче, зразу що? Зразу просто ложили, зарізали. Одну на одну ложили і там приблизно зарізали. Короче, дозарізалися до того, що оця стіна почала сходити всередину. Типа десь чуть більш зарізали цю внутрь. І вона почала сходити. Того. Серега каже, давай макет, а зробимо на ту і на ту сторону. Зробили макет з доку. Ось ти вже пліз в пінку, бачно? Зробили макет з доку. І зараз собі тільки приложив доку. Відрізав, відмалював точно і все. І вже діло пішло краще, але зараз нас буде перекур, чайку трохи піне. Проситься, що ця сторона типа, до світла, вікно не помішало би, але мені здається, і ця якби тако зробив, знаєш, це все прорізав дєбрі. Ні, знаєш, що я думаю?
Якщо ти просто думаєш на тому фронтоні робити скло, то там вікно не треба. Тебе скла буде чіткого і світла. Ну, в принципі, ти не бачиш, коли архів дерев бачиш. Але просто якщо тебе тут окно буде і там скло, то чи воно буде, ну, типа, поняв, нормально. Ну що там? Там зверху буде світло, але воно ж буде перекрите, типа, досками. В смислі досками? Там ліжко, типа, буде. Зверху ще другий поверх. Ага, я думав, то сюди буде тебе ліжко. Ні, наоборот, туди до вікна, типа, я думаю, а тут. Та зробити буде десь заходу. Перебинку так десь треба поставити. Трішки перепочили, попили чаю, попланували трішки роботу і знову до роботи. Ти сюди заходиш, а мов з двору буде йти. Все, на сьогодні роботу закінчили. Ось скільки зробили. Метр майже висоти. Так, Серега? Що тобі може є сказати? Нравиться тобі така хата чи ні? Проект сам. Да, нравиться. Ще не видно, звісно, де вікна, де двері будуть. Буде теплий. Теплий буде будиночок. Так, з висоти. Чотирикутний виходить. 3 на 3, ну нічого.
Не знаю, ще тільки не определився, де вікна робити, де двері. Якщо туди буде вихід, тут ще буде, тут буде тераса ще така невеличка. І будуть морлати йти геть далі, виступати, там буде типа ще... типа криша ще буде виступати. І тут буде вхід з цієї сторони. А де зробити вікна і скільки їх зробити, цього не знаю. Ще досі не определився. Кето. Ну, що, нічого. Так. Виглядає воно. З цієї сторони ще трошки кераска, не знаю, що робити. Ні. О! Звідси буде вхід з передньої сторони. Ну, побачимо, короче, все. Всім пока.